Одна людина загинула, восьмеро травмовані внаслідок ДТП на Київщині. Аварія сталася поблизу селища Нові Петрівці близько 7 ранку сьогодні. Маршрутка «Димир-Київ» зіткнулася зі службовим автобусом Нацгвардії, який їхав у колоні. Уже відомо, що загиблий – це військовий, серед травмованих 7 бійців Нацгвардії та один пасажир маршрутки. Зараз на місці ДТП працюють слідчі і рятувальники. Весь транспорт спрямовують в об'їзд.